Стати відомим та успішним футболістом – заповітна мрія цих хлопців. Вже півроку вони беруть участь у проєкті «Давай грай». Займаються улюбленим спортом у секції в Заводському районі. Тут юні футболісти тренуються тричі на тиждень безоплатно. Спочатку розмінка, тоді розтягуємося, потім йдуть бігові упражнення, потім йде індивідуально, а потім граємо в футбол. Опановувати гру мільйонів допомагають тренери-волонтери. Вони навчались у Києві. До проекту «Давай грай» я не був тренером, я просто займався футболом для себе. Тобто для мене це новшество. Коли я спробував стати тренером, мені це дуже подобалося. Зараз, мені здається, я живу цим. А днями тренери пройшли і спеціальне ліцензування. Дуже багато полезного узнали для себе. Эта категория позволила нам пройти такие три урока основных. Это физиология, медицина и психология. Довольно непростые предметы, что позволило и облегчило нам работу с ребятами. Самі ж юні спортсмени впевнені, аби досягти успіхів у футболі, потрібно старанно та наполегливо тренуватись. Тоді здійсняться найзаповітніші мрії. Сначала попытаться пройти Академию Шахтера и попасть в Шахтер, а потом уже в более известные команды. А потрапити до однієї з кращих українських команд – мрія цілком реальна. Навесні у Києві відбудеться відбірковий турнір. Краще зможуть навчатися в Академії Донецького Шахтаря. Мені здається, для дітей це взагалі мега полезно, так як вони не балуються, не граються, я маю там во дворі, вдома десь, не сидять за комп'ютерами, а розвивають свій організм і займаються спортом. Від спорт – це сила і здоров'я. Набір на заняття у Запоріжжі відкритий постійно. Всі охочі діти віком від 7 до 12 років можуть спробувати свої сили. Анастасія Остапенко, Іван Дем'яненко, ТВ5.